Добрий вечір. 23 на годиннику, якими подіями відзначився вівторок, знають журналісти СТН. У студії Олександра Роздорожна. Далі у випуску. Біки, перекриття та штурм парламенту. Під радою активісти вимагали підвищення соцвиплат. Є постраждалі. Які ліки вам гарантовані безкоштовно? Як виявити підробку? МОЗ презентував новий мобільний додаток. Відпочинок золотого стандарту. Парк «Квідратний» відкрили після капремонту. Що змінилось? Буремний вівторок під парламентом. З 1500 активістів, афганці, чорнобильці, шахтарі від ранку штурмували урядовий квартал, вимагаючи адекватних соціальних гарантій. Обурені шахтарі стверджують, що вже понад 3 місяці не отримують зарплатню. А якщо їм щось і виплачують, то не більше 10-15% від заробленого. Чим завершили сутички та чи домоглися активісти свого? Дивіться далі. Вранці кількадесят людей перекрили рух по вулиці Грушевського біля стадіону імені Лобановського. Ветерани війни в Афганістані, на сході України та чорнобильці нарікають. Вже 2 роки влада обмежує їхні соціальні права. Іде зовсім велике звуження всіх соціальних гарантій. Тобі ж не перераховуються пенсії інвалідам війни, уменьшається кількість енергоносіїв. Також хочуть забрати у нас один єдиний в Україні госпіталь «Лісова поляна». Тому ця всемирна акція пов'язана з тим, щоб уряд почув нас. Згодом мітингарі рушили до Верховної Ради, де тим часом вже активно протестували сотні обурених шахтарів з різних куточків України. 3 місяці задовженості по заробітній платі, щоб прийняли бюджет, державна шахта, тим, щоб не було такого, щоб платили вовремя зарплату нам. Не кожен раз нам потрібно, щоб їздити сюди, гроші кожен раз потрібно випрашувати їздити. Нам сім'ї голодні. Денег нету. Спочатку акція проходила бурхливо, але мирно. Коли ж люди довідалися, що нардепи сьогодні навіть не внесли питання погашення боргів до порядку денного, а займаються питаннями культури, терпець їм увірвався. Мітингарі почали штурмувати Верховну Раду і навіть знесли огородження. Сказали нам, що питання навіть не буде розглядатися сьогодні. Його не поставили на законопроект. Наше питання про виділення коштів на вугільну галузь. На зарплати, на модернізацію шахт. Скільки треба, стільки будемо стояти. Ну а як? Якщо зараз вони уйдуть на свої, так сказати, канікули, все, ми без грошей будемо. Ми їх зараз не маємо, а то взагалі у нас нічого не буде. Пан Насалик, міністр вугільної галузі, він говорить просто, денег нет, ребята, все, ви нічого собі не заробляєте. Тим часом до парламенту підтягнули більше правоохоронців, збільшивши їх число до 500. Унаслідок сутичок не обійшлося без постраждалих. У поліції повідомили про 8 травмованих співробітників, 2 з яких госпіталізували. Та затримали 2 надто активних мітингарів. Один розпилював сльозогінний газ, другий намагався висмикнути зі строю поліцейських і хапав їх за амуніцію. За фактом інциденту поліція почала розслідування. Насилие – это путь в никуда, это тупик. И от того, что сейчас в толпе избили несколько молодых ребят полицейских, это не решает проблему социальных льгот ни афганцев, ни шахтеров. Сейчас проводится анализ видеозаписи, он будет продолжаться. И я попросил полицию и ее пресс-службу дать видеозаписи о том, как это происходило, с указанием, кто эти люди, кто вытюргивал наших полицейских, кто на них нападал. За інформацією очільника столичної поліції Андрія Крищенка, у сутичках під парламентом легкі ушкодження також отримали 3 мітингарів. Депутати закликали протестувальників до розумного компромісу. Віце-спікер Ірина Геращенко запропонувала їм прийти 25 червня під час пленарного тижня. Натомість почула лише крики «Ганьба» та «Видай зарплату». Юрій Орловський, Євген Степанов, Богдан Бур'яненко, Андрій Гегеля, телеканал «Київ». Біля Кабміну поліція затримала молодика з автоматом Калашникова, який прямував у бік Верховної Ради. На перехресті вулиці Грушевського та Садової бійці полку поліції особливого призначення помітили пасажира таксі, який вийшов з авто у масці та бронежилеті. При поверхневому огляді у нього, крім автомата, виявили кастети, ножі та димову шашку. Чітко пояснити походження речей молодик не зміг. Однак правоохоронці попередньо з'ясували, що зброя належить його родичеві. Сумна звістка сьогодні сколихнула країну. На 82-му році пішов із життя патріарх української літератури, шістдесятник, герой України Іван Драч. Поет помер у Феофанії після важкої хвороби.
Перш за все, це була людина, яка тонко відчувала Україну та її душу, написав президент Петро Порошенко. Також свої співчуття родині письменника висловили урядовці, культурні діячі. Поетичний дебют Івана Драча відбувся на початку 60-х років, коли літературна газета опублікувала його поему «Трагедію, ніж у сонці». Відтоді митець написав більше 10 поетичних збірок, кіноповісті та сценарії. Він був першим головою народного руху і стояв біля витоків незалежності України. Поет заповідав поховати його в рідному селі Теліженцях на Київщині поруч із могилою сина Максима. Під час бойових дій український військовий отримав поранення, повідомляють у штабі об'єднаних сил. З початку доби на сході країни сталося 4 ворожих обстріли. З автоматичних гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї бойовики гатили по наших укріпленнях на всіх напрямках фронту. Українським підрозділам на передових позиціях доводилось відкривати вогонь у відповідь. Втрати противника уточнюються. Я маю право на повагу. До Міжнародного дня боротьби із сексуальним насильством в умовах конфлікту киян вчили, як постояти за себе. У Мар'їнському парку поліцейські для усіх охочих провели майстер-клас із самооборони. А представники Мін'юсту та правники розповіли, як діяти у разі домашнього насильства та куди звертатись за безкоштовним адвокатом для захисту прав у суді. За статистикою міжнародних організацій, майже половина українських жінок, бодай раз у житті, стикалися зі спробами сексуального примусу. І кожна п'ята зазнавала фізичного насилля з боку свого партнера. Ми показували присутнім тут жінкам і чоловікам, що жінки можуть захистити себе, що вони можуть захистити не тільки себе, вони можуть захистити своїх дітей, свою сім'ю. Сьогодні ми показували такі прийоми, якими можна було б захищати. Кітки через бедро, мільниця, передня, задня подножка. Це є світова проблема, з якою борються в всьому світі. І Україна повинна бути також, скажімо так, в цій загальній боротьбі з цим явищем, яке, до речі, стосується не тільки жінок, але й чоловіків. Столична влада підписала угоду про партнерство з платіжною системою «Віза», тож незабаром кияни зможуть користуватися новими сервісами. Під час зустрічі з партнерами мер Віталій Кличко зазначив, що спільна робоча група вже найближчим часом почне працювати над впровадженням інноваційних міських проєктів. І нагадав, що Київ став 5-м містом у світі, де запровадили прохід у метро за допомогою безконтактних платіжних карток. Також завдяки системі «Віза» столиця поліпшуватиме проєкт «Картка киянина» та буде впроваджувати більше безготівкових операцій у місті. Без готівки ми входимо від будь-якої корупційної складової. Це всі ці речі прозорі. І одна із таких важливих наших подій – це співпраця з «Віза» в цьому напрямку. Вона дає нам ще додаткові можливості розбудови системи розрахунків без готівки в нашому місті. Ми можемо запропонувати можливість сплати за допомогою QR-кодів. Це сучасна технологія, яка допомагає платити без взагалі платіжного терміналу, тобто без необхідності інвестувати у обладнання. Тобто це дуже зручний і економічний спосіб оплати. Це стосується як наземного транспорту, так, можливо, питань паркування. Ліки-контроль. Міністерство охорони здоров'я презентувало новий модуль безкоштовного мобільного додатка. Він дозволить пацієнтам перевірити наявність призначених лікарем препаратів у національному переліку основних лікарських засобів. Туди входять ліки, гарантовані державою, тобто пацієнти стаціонару можуть отримати їх безкоштовно. Щоб скористатись сервісом, потрібно перейти за посиланням «Ліки-контроль» на сайті або завантажити мобільний додаток на свій телефон. Він простий у користуванні, лише у кілька кліків можна знайти інформацію про препарат, а також зрозуміти, чи не є він підробкою. Сервіс нараховує всі 100% зареєстрованих в Україні лікарських засобів з усіма офіційними інструкціями. За міжнародною класифікацією можна підібрати аналоги до препаратів, які вам призначено, а також перевірити реєстрацію і серію препарату в аптеці. Це така проста, зрозуміла політика, яка дає можливість для кожного українця
розібратися з тим переліком, який сьогодні у формі гарантованого пакету надає йому держава для його лікування. Після капітального ремонту у столиці офіційно відкрили парк Відрадний. Востання реконструкція тут була 10 років тому. Зараз же усі роботи виконали на 90% і парк радо зустрічає відвідувачів. Що нового з'явилося у Відрадному, дізнавалась Аліна Матвійчук. Парк культури та відпочинку Відрадний. Майже 26 гектарів зеленої зони. Десятиліття тут про реконструкцію навіть і не думали. Та у квітні цього року за нього взялись у рамках оновлення зелених зон столиці. Наше завдання – зробити київські парки стандарту, золотому стандарту парка Наталка. І це ми робимо, і дуже радий зараз відкрити оновлений парк Отрадний, на якому ми зараз знаходимося, в Ломінському районі. Тепер у парку Відрадний для відпочинку та розваг кияни, гостей столиці є всі зручності. Можна відпочити, покататись на велосипедах, велосипедні доріжки, відпочити з дітьми. Ми бачимо зроблені і дитячі майданчики. У парку Бруківкою вимостили майже 5 кілометрів пішохідних доріжок. Постійні відвідувачі цьому раді. Дорожки, которые вот сами собой были проложены, вот их благоустроили, теперь они комфортные очень. Парк чудный совершенно, бываем каждый день. Спасибо вот моему пёсу, он меня выводит сюда гулять. Та й для спортсменів, великих і маленьких, тут занять хоч греблю гати. Спортивні майданчики, футбольне поле, велодоріжка. Дівчата тут чи не щодня, кажуть, цих зручностей їм не вистачало. Площадку нову поставили, много нових лавочек, наконец, тому що многі були сломані або попісані і так далі. Лавок та урн у зоні відпочинку встановили цілу сотню. Облаштували сучасне освітлення, квітники, висадили сотні дерев і кущів, створили зелений лабіринт і поставили водяні рамки для охолодження. Головне, що діти оцінили. Сподобався парк. А тобі сподобався парк? Нічого не кажеш. Сподобався, давай. Для дітей тут ігровий майданчик, а для екстремалів – канатна дорога. Єдиний мінус, кажуть відвідувачі, – озеро. Не почищене, як слідує вода, подивіться. Отак проїде лодка, зріжуть. А обіцяли почистити знизу. Ну що ще, мост не одремонтірований, колись упаде. За озеро і місток візьмуться найближчим часом. Також облаштують літню естраду і майданчик для сміттєвих контейнерів. Вартість капремонту парку – понад 38 мільйонів гривень. Наразі у Києві триває реконструкція 5 парків, і до кінця літа влада міста обіцяє відкрити 10 оновлених зон відпочинку. Аліна Матвійчук, Олександр Козуб, телеканал «Київ». Найшвидше піаніст світу знову в Києві. Автор двох рекордів книги Гіннеса Любомир Мельник сьогодні дав єдиний літній сольний концерт у будинку кіно. Після успішного всеукраїнського туру музику канадського композитора українського походження врешті розсмакували. На концерті, зокрема, було багато молоді. Хтось почув про незвичайного піаніста від друзів, хтось слухав музику в соцмережах, а дехто давно стежить за творчістю музиканта. До слова, маестро може грати до 14 нот за секунду кожною рукою протягом години. Та унікальний він ще й винаходом безперервної музики, авторської гри на фортепіано. Та якщо ви пропустили сьогоднішній виступ, не засмучуйтесь. Митець планує повернутися в Україну в грудні із концертом до свого 70-річчя. Зовсім можливо, що я прийду у грудні до Києва. Це я би хотів. Може, навіть на день народження. Це би було для мене дуже гарна річ. І показати світ, може запросити чилий світ до Києва. Українці розуміють або відчувають мою музику трохи ліпше, інакше, як загально на світі. Бо я є український композитор, український піаніст. І моя музика завжди має якась українська тема. Я слухав декілька його треків в інтернеті. Мені важко присвоювати музику до певної національності. І я думаю, що це скоріше, якщо це йде від його серця, якщо він думає, що певна композиція
або він сам більш українець, то певно так і є. У нього немає такої ніби епічності в композиціях, але такий постійний спокій. Коли я його почала слухати, я не зрозуміла, чи взагалі людина може видавати таку комбінацію звуків, настільки це було фантастично. Захопило. От я прийшов з ним поспілкуватися після концерту. Є просто ще такий французький виконавець, співак Себастьян Тельє. Дуже схожий на мене. Ми б втрьох взагалі качнули. Такими подіями запам'ятався вівторок. Що сьогодні відбувалось у світі спорту, розкаже за мить мій колега Руслан Цвірін. Я ж мушу прощатися з вами. Добраніч, бережіть себе. Добрий вечір, шановні друзі. Воротар Луганської «Зорі» Андрій Лунін 21 червня стане гравцем мадридського «Реала». Тріумфатори Ліги чемпіонів заплатять за 19-річного українця 9 мільйонів євро. Раніше на Луніна претендували «Інтер», «Ліверпуль», «Наполі» і інші європейські топ-клуби. Цікаво, що взимку голкіпер заявив, що не перейшов би до мадридського «Реала», мовляв, не матиме там ігрової практики. Сьогодні донецький «Шахтар» отримав власний літак. Керівництво чемпіонів України підписало дворічний контракт з українським лоукост-перевізником. Згідно з ним, розфарбований у кольори і символіку донецького клубу, літак перевозитиме команду на усі поєдинки чемпіонату України і Єврокубків. А коли футболісти не користуватимуться його послугами, він виконуватиме звичні рейси. Відтак шанс політати у помаранчевому чорному «Боїнгу» має будь-хто, навіть фанати інших команд. Отож, «Шахтар» став першим українським клубом, який отримав повітряний клубний транспорт. Хоча серед провідних європейських команд така практика доволі поширена. Першу подорож заплановано за місяць до Одеси на матч Суперкубка України. Чоловіча збірна України з баскетболу продовжує підготовку до найближчих відбірних матчів чемпіонату світу зі збірними Туреччини і Латвії. Сьогодні підопічні Євгена Мурзіна провели двогодинне заняття у спорткомплексі «Меридіан». Відпрацьовували швидкий відрив і продовжили роботу над покращенням командного захисту. Активні відрізки межувалися з паузами, під час яких гравці могли попити води. Часом Євген Мурзін підбадьорював хлопців: «Граємо агресивно». Не шкодуючи себе, тренерські настанови на паркеті реалізовували 13 виконавців. Це Зайцев, Пустозвонов, Крутоус, Кравцов, Рябчук, Бєліков, Мішула, Бобров, Пустовий, Лукашов, Петров, Конєв і Конате. Завтра вранці команда вирушить до Ізраїлю, де зіграє два спаринги з тамтешньою національною збірною. Гра – це не тренування, це теж якби така штука, де видно все, на що ми способні, якби, і чим більше таких матчів, тим краще ми будемо готові к відбору. На сьогоднішній день ребята набрали вже кондиції, я в меншій степені переживаю за фізичні кондиції, тому я требую від них тепер агресивності. Тобто, коли є хороша кондиція, можна требувати від них жорсткості, защиті, швидкості, агресивності в нападенні, тому зараз ми трохи змістили акценти. Потому что в сборной контактный баскетбол, кость в кость, за каждый сантиметр биться на площадке. И защита это будет основное в результате. Ну что ж, на цьому все. Дякую вам за увагу. Хай щастить.